Перший дзвоник пролунав сьогодні для понад 300 тисяч школярів Дніпропетровщини. З них більше 30 тисяч учнів за парти сіли уперше. Цього року День знань припав на суботу, а тому, коли саме його відзначати, у освітніх закладах вирішували самостійно. Про осіннє свято у різних школах регіону – Людмила Литвиненко. Без депутатів та чиновників. Перший дзвоник лунає на подвір'ї 111-ї школи у Дніпрі. Свято відзначають традиційно – лінійкою. На привітання від директора і танцювальні виступи учнів – лише 20 хвилин. Головні герої свята – першачки. Усі ошатно вдягнені та з повітряними кульками у руках. Небо чисте, голубе, гарно так навколо. Ось, які ж завтра, щоб піти до школи. Отличний день, отличне настроєння, погода отличная. І всі довольні, всі щасливі. Лінійка – це атрибут школи, тому всі друг з другом знайомляться, всі друг з другом любуються. У родині Широкових – подвійне свято. Молодший син Єгор за парту сяде вперше, а от старший Микита – уже в 11 класі. То, що я випускник, я зможу почувствовати, мабуть, тільки на останньому дзвонку. Ну, а зараз поки не прийшло. Директор школи каже, коли саме проводити свято, цього року обирати не довелося. Його провели двічі. День знань, який був у нас, випав на суботу, шкільне подвір'я не мало бути пустим, обов'язково повинна лунати була музика. І ми 1 вересня запросили на родинне свято тільки учнів перших 11 класів і їх батьків. А сьогодні початок навчального процесу. Замість лінійки фестиваль наук влаштували у 10-й школі Кривого Рогу. Все в ігровій формі, аби діти легше адаптувалися до навчального року, каже керівник закладу. Сьогодні ми працюємо в 4 локаціях, де діти і досліди проводять, і ліплять тісто, і вивчають іноземні мови, і навіть створюють власних роботів. Втомлені, але щасливі першачки сідають за парти на свій дебютний шкільний урок. Спати хочеться. Да. Всього на Дніпропетровщині перший дзвінок пролунав для понад 300 тисяч школярів. Із них більше як 38 тисяч навчатимуться за інноваційною освітянською програмою. Нова українська школа – це школа успіху. В новій українській школі діти вчаться граючись, вони досліджують, вони не бояться помилитися, вони йдуть з радістю до школи, з натхненням. Їм вчитель допомагає у всьому, батьки допомагають. Це така спільнота, яка вчить дітей, і діти з радістю йдуть до школи, пізнають світ і пізнають світ цілісно. Не окремо, а цілісно. Ми будемо добре вчитися, але не будемо балуватися. Людмила Литвиненко, Тетяна Полякова, Олександр Довгань та Андрій Бережний. Деталі.